Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події понеділка та минулих вихідних дивіться просто зараз. Перша зустріч. Новий очільник Дніпропетровської облдержадміністрації провів прийом громадян. Засідання у справі керівника компанії-підрядника, що ремонтувала Новий міст, знову перенесли. Четвертий міжнародний АТБ «Дніпромарафон» зібрав бігунів із 7 країн світу. Етнофестиваль «Петриківський дивоцвіт» 12-й раз приймав гостей зі всієї України. І про це все більш детально. Перша зустріч. Сьогодні об 11:00 новий очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації провів прийом громадян. Журналістів прес-служба на зустріч не пустила. З боєм наш оператор відзняв кілька кадрів. Аргумент залізний – такі заходи не новина, вважає керівниця прес-служби Дніпро-ОДА. Чи знає про це сам губернатор Олександр Бондаренко – питання без відповіді. Ми впевнені, що ні, адже ще кілька днів тому в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу він запевнив – абсолютно відкритий для преси. Тему продовжить Марко Ручка, який проривався на перший губернаторський прийом. Вітаю, студія. Сьогодні у Дніпропетровській обласній державній адміністрації новий губернатор Олександр Бондаренко вперше проводить зустріч з громадянами. З 20 громадських активістів, волонтерів очікували у коридорі, аби попасти на зустріч з губернатором. Кожен тут має багато питань та прохань у вирішенні багатьох проблем. Прийшла сьогодні на прийом губернатору з людьми для того, щоб покончить с нашей коррупцией, которая у нас находится в Днепропетровской области. Вопрос вот этой семьи. Это не Калачуки семья. На той неделе ворвались... какого числа? Скажите. 5 сентября ворвались к ним в квартиру ребята нас полиции, всех лицом в пол. Ребенку даже не разрешили пойти в школу. Для чего? Чтобы он нигде не мог сказать о том, что здесь делается коррупция. Эти люди, положай тоже, забрал их землю, но он им хоть выплатил 10 тысяч долларов, и эти люди купили ребенку сироте, это они усыновили ребенка этого, они ему купили квартиру, добавили, купили квартиру, сделали там ремонт. А теперь якобы выясняется, по этому адресу эта квартира нужна якобы горисполкому. То бишь, это наш Филатов отжимает у ребенка. Сейчас не 17 квадратов. Напередодні Олександр Бондаренко пообіцяв, що вислухає всіх дніпрян та допоможе їм у вирішенні їх проблем. Також відомо, що зустріч була конструктивною та по темі. Аліно. Дніпровський апеляційний суд сьогодні розглядав позов Михайла Бекера, затриманого у зв'язку зі слідством щодо ремонту нового мосту. Наразі керівник фірми-підрядника, що проводила ремонтні роботи на центральній переправі Дніпра, знаходиться у слідчому ізоляторі. До суду він звернувся із заявою відпустити його на волю, адже, за словами захисників, підозра вручена неналежним чином. Окрім цього, адвокати Михайла Бекера просили у судді час на ознайомлення зі справою та наполягали на доступі до технічної експертизи з ремонту мосту. Перше клопотання суд задовольнив, у другому – відмовив. За словами прокурорів, у технічній експертизі зазначені інші злочинні епізоди та персоналії, яким ще не оголошено підозру. Справу за позовом Михайла Бекера перенесли на завтра. Двадцять адмінпротоколів за фактом спалювання сухого листя з початку вересня склали інспектори з питань благоустрою. Вони посилили перевірки щодо спалювання містянами і сухого листя та трави, і всіх видів відходів. Вже провели 6 рейдів, окрім адмінпротоколів, винесли 42 попередження. У порівнянні з минулим роком кількість виявлених порушень зменшилася. Інспектори пов'язують це з активною роз'яснювальною роботою. Однак сьогодні під час перевірки в Амур-Нижньодніпровському районі зафіксували багаття на городі в одному із житлових будинків по вулиці Моховій. Мешканка спалювала листя та суху кукурудзу. На порушницю склали протокол. Згідно зі 152 статтею, розмір стягнення для фізичних осіб становить від 340 до 1360 гривень.
Данные проверки мы возобновили и будем проводить их постоянно ввиду начала осеннего периода с 1 сентября. Проводим мы их не реже двух раз в неделю, включая выходные дни. Кроме этого, проводится профилактическая работа по разъяснению и информированию населения в средствах СМИ, в социальных сетях, а также раздача информационных листовок о недопущении спаливания опавшей листвы, мусора, сухостоя, бытового характера. Так как наша главная задача предупредить наших горожан, что палить подобный мусор – это вред для их здоровья, а не сразу наказывать и штрафовать. Урагани, смерчі, повені та шторми – все це наслідки глобального зміну клімату, який відбувається через підвищення температури. Потепління ми спостерігаємо по всьому світі. Територія України також не виключення. Яка ситуація зараз у світі та як її виправити? Дивіться в екологічному спецпроєкті телеканалу «Відкритий. Дбай». Глобальна зміна клімату – одна з найгостріших екологічних проблем, які стоять перед людством. Синоптики провідних міжнародних наукових центрів протягом наступного століття прогнозують підвищення температури від 2 до 5 градусів за Цельсієм. Такі темпи глобального потепління спричинять серйозні кліматичні зміни, внаслідок чого деякі екосистеми можуть зникнути з лиця Землі. Сьогодні можна з впевненістю сказати, клімат на планеті вже змінюється та несе за собою жахливі наслідки. Ну, в світі і в Україні, і в Дніпрі, зокрема, в Дніпропетровщині відбувається дійсно зміна кліматичних умов, тобто середньорічні температури ростуть з року в рік. Останніми роками не тільки збільшилась температура, ми відмічаємо більшу кількість штормових явищ, ураганів, смерчів, таких небезпечних явищ, сильних злив. Найбільш помітний наслідок зміни клімату – це поступове потепління. Надзвичайні ситуації, такі як сильні засухи, повені, шторми, урагани, спекотні дні. Через це рівень світового океану підніметься і океанічні течії можуть істотно змінитись. Людство буде змушене зіткнутися з проблемами водопостачання та вимиранням сільського господарства, лісів і тварин, повідомляє Національний екологічний центр України. Останнім часом у світі все частіше відбуваються природні катаклізми. Ураган Доріан пройшов північними Багамами, знісши дахи будинків та сотні автомобілів. Через шторм обірвались лінії електропередач. Доріан називають одним із найпотужніших ураганів в історії за останні 39 років. Кліматичні проблеми торкнулись і території України. Потужний циклон в Одесі, злива, смерч та негода спричинили затоплення по всьому місту. В деяких місцях рівень води сягав 1 метру. 2015 рік, село Волоська, Дніпропетровська область. Сильний торнадо зруйнував десятки домівок та не на жарт налякав усіх місцевих мешканців, які залишились без даху над головою. Вогонь атакує. Щодня на території регіону виникають займання в екосистемах. І до новин про погоду. Обережно, пожежна небезпека. Дніпропетровський регіональний гідрометцентр попереджає. Ну, цього року, на жаль, на Дніпропетровщині, Україні в цілому було багато пожеж. В зв'язку з високими температурами повітря і низькою вологістю, відсутністю опадів, коли великі пожежі, вигорає не тільки рослинний покрив, а порушення ґрунту, саме гумусного шару ґрунту. І, звичайно, на цій території вже довгий час потрібно, щоб щось росло. І дерева, як такі, знищення дерев, легень планети. Зараз глобальні пожежі в Мексиці, глобальні пожежі в Сибіру і плюс викиди СО2. Проблемою зміни клімату є дії людини. Це і викид отруйних газів із промислових підприємств, діяльність теплових електростанцій, розкладання відходів на звалищах, пожежі, що виникли з вини людини, політ реактивних літаків у верхніх шарах атмосфери та багато іншого.
Люди не задумываются, как правило, что они кушают. Они даже себе вредят. То есть мало думать об экологии. Думать, если ты хочешь изменить мир, начни с себя. Ты покупаешь пакетик чипсов, но ты не думаешь о том, что эти чипсы вредят не только тебе, но потом ты этот пакетик выкинешь куда, в речку? Или как ты это будешь сортировать? Как это будет дальше? Какой путь этого пакетика? А если ты покупаешь, например, мясо, каждый день ты кушаешь мясо, ты подумай о том, как оно попадает на твой стол. Ты не думаешь, что для того, чтобы сделать тебе один бургер, допустим, или там купить килограмм мяса, нужно куча литров воды. Высыхают реки, вырубаются леса под пастбище, загрязнение этих же самых рек, просто тотальна нехватка питьевой воды. Все це ще можна змінити, тільки но потрібно дбати про природу. Сортувати сміття, не вирубувати ліси, не смітити, не забруднювати водойми. Хоча би якщо дотримуватись цих простих правил, ми зможемо зберегти природу. Саме в першу чергу почати з дітей. Діти дуже живо реагують. Вони вчаться сортувати мусор. Вони знають, що питання загрязнення себе, свого організму, напряму зв'язано з загрязненням окружаючого среды. То есть все зависит от твоего личного отношения. И каждый может себе ответить на вопрос, а что я могу один? Да начни с себя. Хочешь изменить, начни с себя. Тож людство має задуматись, чи хочуть вони залишитись на цій землі, бути здоровими та залишити цю планету своїм нащадкам. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Петриківський дивоцвіт. 12-й раз поспіль етнофестиваль приймав гостей зі всієї України. Родзинка фесту традиційно. Наша культурна спадщина визнана ЮНЕСКО – петриківський розпис. Чим ще дивували організатори та учасники фесту, знають наші кореспонденти. Поляна сала, вареників і меду, а також безліч майстер-класів з народних ремесел, виступ українських фольклорних гуртів та фешн-показ дизайнерів автентичного одягу. Бренд Дніпропетровщини. Ярмарка-фестиваль «Петриківський дивоцвіт» цього року зібрав більше 30 тисяч гостей. Головне завдання фестивалю – пов'язати минуле і сьогодення, показати багатовікову культуру українського народу. Ми кожного року трансформуємо цей захід і за таку вже, на мій погляд, багату історію. Він пройшов шлях від просто звичайного дня села, потім до ярмарки, потім до етнофестивалю, яким сьогодні вже є Петриківський дивоцвіт. І мені дуже приємно, що сьогодні є попит на цікаве українське дозвілля, є попит у суспільства на українські традиції, на українську культуру, на українську духовність. Традиційно на фестивалі зібралися умільці зі всієї області, щоб похвалитися своїми виробами. Вабили відвідувачів ляльками-мотанками, посудом і традиційним національним одягом, кованими виробами, плетеними кошиками та іншим. Проте родзинкою заходу та основою ярмарки стали предмети декору, прикрашені всесвітньо відомим петриківським розписом. Справжні поціновувачі цього виду мистецтва могли не тільки купити вражаючі орнаментом вироби, а й завітати на майстер-клас із петриківського розпису. Були в музеї живопису, були на мастер-класі. Дівчатки нам показали, як красиво це все відбувається. Петриковська розпись, оказывается, вообще интересно все. І ми загорілись, і, наверное, в дальнейшем будемо пробувати цим займатися. Дуже гарні враження. Ми завжди з нетерпінням очікуємо кожного фестивалю. І поряд зі мною дітки, яким по 13 років. Тобто їх батьки скількох? З одного року водили на фестиваль. У них кожен рік життя – це історія фестивалю «Петриківський дивоцвіт». А вона є барвиста, цікава, неперевершена. Кожного разу якісь нові сюрпризи, кожного разу неймовірні очікування. І по тій кількості людей, які сьогодні фестивалять, видно, що фестиваль до вподоби багатьом. На 10-му ювілейному етнофестивалі «Петриківський дивоцвіт» виготовили найдовший рушник України. Цьогоріч на святі знову встановили рекорд. Найбільша кількість осіб, розмальованих петриківським боді-артом. Організатори подбали і про гумористичну наповненість свята. Зі сцени налаштовував людей на позитив ведучий український комік Юрій Ткач. Як вміють гуляти дніпропетровчани, я знаю з дитинства, бо я сам з Дніпра. Я виріс з Дніпропетровську. Прямо на Фрунзенському, на
Висоцького. Такі секрети прямо. Тому для мене це така, знаєте, така земля дуже рідна, Петриківка. І навіть коли зараз я їду з Києва, їду практично завжди на машині, дуже не люблю поїзда, тому я проїжджаю якраз Петриківку. І в Петриківці починається таке, знаєте, таке трішечки волнення, тому що до Дніпра залишається зовсім чуть-чуть. І ти вже відчуваєш себе вдома. Свято в Петриківці тривало до пізнього вечора. Головний хедлайнер, український гурт «Казка», став довершенням усього фестивалю. Захід трансформувався зі звичайної ярмарки в масштабний етнофестиваль. Організатори кажуть, за цей час вдалося вийти за межі Дніпропетровщини, адже на свято завітали поціновувачі українського мистецтва з інших областей України. Та на досягнутому не зупиняться, тож наступного року фестиваль обіцяє бути ще масштабнішим. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У неділю Дніпро перетворився на головний біговий центр України. У місті пройшов четвертий міжнародний АТБ «Дніпромарафон». З самого ранку марафонське містечко було переповнене натовпом. На захід з'їхалися бігуни з декількох країн світу. Встановити особистий рекорд деякі прилетіли з-за океану. З марафонцями встигла поспілкуватися і наша Юлія Черкаська. У неділю вранці до центру Дніпра з'їхалися тисячі людей, аби вписати своє ім'я до спортивної історії Дніпропетровщини та всієї України. Гучні вболівальники, близько 5 000 легкоатлетів, дистанції і для професійних спортсменів, і для бігунів-аматорів. Михайло – один із тих сміливців, хто наважився подужати 42 кілометри. Каже, тренувався більше року та з нетерпінням чекав осені, аби прийти на марафон і встановити свій особистий рекорд. Ну, я бігав 5, 10, 21. Прийшло время испытать себя более серйозно в забеге. Если честно, 42 я ще не бігав. Ну, там було 30, там 27, 30, 33, 35. Вот сьогодні настав вот этот момент. Это на самом деле очень кайфово. Это серйозно. Рядом люди, которые это делали прекрасно и быстро. Вот я хочу приобщиться вот к этой теме, к этим невероятным людям. Перед марафоном для атлетів організували коротке тренування, аби розім'яти м'язи і налаштуватися на встановлення особистих рекордів. Бігові дистанції АТБ «Дніпромарафон» долали спортсмени з України, Польщі, Туреччини, Молдови, Ізраїлю, США та Великобританії. Першими свій забіг почали найстійкіші бігуни. Ті, хто має намір підкорити дистанцію марафону 42 кілометри. Згодом стартували ті, хто обрав дистанцію поменше – 5 кілометрів. 4, 3, 2, 1, старт! Іван на дистанції у 5 кілометрів фінішував першим. Насправді, на рахунку чоловіка не одна перемога в марафонах у багатьох країнах світу. А у 2012 році відомий спортсмен Іван Бабарика був учасником Олімпійських ігор у Лондоні. Кар'єра легкоатлета призупинилась після травми коліна, тож тепер бігати на далекі дистанції важко. Та долаючи біль, він все ж рухається вперед. Такі мероприятия мені допомагають вернутися, знаєте, окунутися в атмосферу соревновань. Тобто для мене завжди соревновання – це как бы, небольші переживання, ожидання чого-то. Ну, сьогодні, как бы, да, я скажу так, переживав, на самом деле, що я вже так постійно не бігаю, і свої сили рассчитать не мог. Ну, і, ну, ожидаємо, звісно, для мене було перше місце, я надіялся все-таки, що виграю, старався. Ну, на самом деле, мені дуже подобалось. Я завжди отримав невероятне удовольствие від бігу, від чувства польоту і легкості, відчуття в час бігу. Тобто сьогодні я опять це все прочувствовав, повторив, на самом деле, зараз дуже щаслив. Упродовж заходу за спортсменами уважно спостерігали медики, а вздовж траси за станом бігунів стежили масажисти. Після забігу на атлетів очікувало корисне підкріплення, аби відновити сили. Для глядачів вже організували каву-брейк, також можна було придбати спортивне харчування та спецодяг. За словами організаторів, із кожним роком марафон набирає обертів. Кількість бажаючих пробігти свою дистанцію щороку збільшується. Наш четвертий АТБ «Дніпромарафон» з рекордним количеством учасників 4,5 тисячі чоловік, більше 4,5 тисяч чоловік. Це на 1500
тысячи человек больше, чем в прошлом году. То есть мы каждый год стабильно даем такой прирост и видим, что беговое сообщество растет и еще имеет тенденцию к росту. Так что в следующем юбилейном 5-м году ожидаем еще больше людей. Цьогорічний призовий фонд склав 300 тисяч гривень. Проте, як кажуть учасники, окрім призу, взяти участь в марафоні мотивує дух змагань і можливість перевірити свої сили та витривалість. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Ганні Цепурі 23 роки. Дівчина хвора на ДЦП, пересувається на візку. Втім, це не завадило їй взяти участь у недільному АТБ-марафоні та повернутися із нагородою. Змагання були важкими, але найважчим для Ганни стало повернення з центру міста додому. Чому так? Наш Олександр Славний знає відповідь на це питання. Вчора увага всього Дніпра була прикута до АТБ-марафону. Ганна повернулася із медаллю. Нагорода буде нагадувати, що ніколи не варто здаватися і завжди треба прагнути до мети, навіть якщо ти пересуваєшся на візку. Ми приймаємо участь у марафоні, їздили на марафон. Дистанція у нас була, там, я точно не пам'ятаю, але велика. Так що ми навіть не добігли, трошки не добігли. Марафон був важкий. І Ганна не єдина учасниця, яка не досягла фінішу. Втім, вона не побоялася і взяла у ньому участь. Але найважчою для дівчини була дорога додому. Високі бордюри, які доводиться долати десятками кожного дня, без сторонньої допомоги можуть стати непереборною перешкодою. Живе Ганна у Придніпровську, куди із центру міста добирається маршрутом номер 35. Ну, ви бачите, так, що цей автобус не пристосований навіть цей. Він не пристосований, там нема пандусів. Только где-то в каких-то возле каких-то центров таких серьезных есть какие-то специальные дорожки. А так передвигаться в транспорте по бордюрам очень тяжело. Поэтому мы очень редко выезжаем на какие-то мероприятия, потому что сил нет возить коляску. Лишається надія на те, що Дніпро будуть поступово робити доступним для маломобільних груп населення, закуповувати транспорт із пандусами, масово понижувати бордюри. І згодом виїзд до міста для Ганни та інших дніпрян, які обмежені у руці, стане зручною і звичайною справою. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Антимерська коаліція. Сьогодні на телеканалі «Відкритий» міські депутати повідомили про створення в Дніпровській міськраді об'єднання «Прозоре Дніпро». Учасники коаліції впевнені, Борису Філатову залишилося недовго керувати містом. Тому своїм завданням вони вважають підготувати ідеї і пропозиції для нового міського голови і нової влади в Дніпрі. Необхідно визначити, говорять депутати, що максимально швидко змінити, які корупційні схеми зруйнувати, які інновації та програми впровадити. Але їхня перша вимога – це звіт Філатова в сесійній залі про хід будівництва моста за всі 3 роки. Та чому міст так і залишився аварійним? Його позиції щодо розшуку прямих підлеглих. Мы обращаемся ко всему депутатскому корпусу, чтобы они присоединялись к нашей инициативе. Я считаю, что прозрачность, открытость должны быть нашими общими союзниками. И если городской голова считает, что ему есть что сказать и получить и дать ответы на интересующие вопросы, он может сам инициировать данный отчет и его первым поставить в повестку дня, к чему мы его, конечно же, призываем. Насколько эффективно были потрачены деньги налогоплательщиков на данный ремонт? По нашей информации, на данную реконструкцию или на данный капитальный ремонт было из городского бюджета потрачено почти 500 000 000 гривен. Почему все чиновники, которые отвечали со стороны мэрии за эту стройку, сейчас находятся в бегах? И ну, это резонансная такая ситуация, и мы хотели бы понимать и знать точку зрения на сложившуюся ситуацию Бориса Альбертовича. До Всесвітнього дня боротьби із хворобами серця на Дніпропетровщині почали проводити безкоштовні медогляди. Перевірити своє здоров'я, а саме ваше серце, можна в обласному кардіоцентрі безоплатно. Акцію організовують, аби попередити серцево-судинні захворювання у населення, адже ці хвороби, за статистикою, найрозповсюдженіші.
все жители Днепропетровской области, все желающие могут посетить кардиоцентр без всякого направления, пройти исследование крови на уровень холестерина и сахара, пройти электрокардиографическое исследование, сделать ультразвуковое исследование сердца и получить профессиональную консультацию кардиолога. Осінь у самому розпалі, сезон загострення хронічних хвороб, на жаль, теж. Тож не тільки на серце і судини варто звертати увагу. Лікарі радять остерігатися гастриту тим людям, хто має генетичну схильність до цієї хвороби. Медики розповідають, завжди потрібно дотримуватися свого раціону харчування. Не варто також збільшувати свої порції, щоб шлунок не давав збоїв у роботі. Обязательно должен быть завтрак. И завтрак должен быть не в сухомятку, говорит, бутерброд или чай с печеньем, не знаю, как очень часто сейчас едят наши взрослые дети, а желательно, чтобы это была каша, овсяная каша, это лидер в лечении заболеваний желудка. Обед – это суп, желательно суп-пюре, это, к сожалению, не борщ, потому что там содержатся томаты, а томаты – это раздражитель для слизистой оболочки желудка. Новий сквер. Цього разу зону відпочинку облагородили на житловому масиві «Західний». Раніше тут був захаращений осередок зі стихійною торгівлею на вихідних. Тепер це єдина зона відпочинку для більш ніж 20 тисяч мешканців «Західного». За благоустрій території розміром у 15 тисяч квадратних метрів взялися минулої осені. Усе зроблено коштом обласного бюджету. Відпочинкову зону передадуть на баланс міста. Далі нею опікуватиметься департамент парків і рекреацій. Очікується також, що сквер під'єднають до безпечного міста та встановлять камери. Проект зони відпочинку розробляли та обговорювали разом із активними мешканцями житлового масиву. Тут зробили освітлення, тротуарні доріжки, встановили фонтан, що підсвічується, обладнали стадіон, де можна займатися баскетболом, футболом і волейболом. Окрім того, облаштували майданчики для воркауту, вуличні тренажери та дитяче містечко. Запустіння було, клумба була така неухожена, а зараз красиво зробили. Зараз ми щасливі і довольні, що на наш Западний звернули увагу. Це взагалі чудо. Дуже красиво взагалі. Ну і будемо гуляти з дітками, з колясками. Вон дитяча площадка, смотрю. І тренажери, взагалі клас. Для дітей, підлітків, ну і мамочок. На цьому команда відкритого прощається з вами. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі!